9 на годинниках. Про останні події в Україні та світі поговоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Нафтоприробний завод палав цієї ночі в Ростовській області. Пролунала серія вибухів, далі спалахнула пожежа. Вогонь охопив Новошахтинський завод нафтопродуктів і поширився на площу 100 квадратних метрів. Гасити полум'я зігнали 120 МНСників, 15 машин. Роботу переривали через повторну атаку. Так званий губернатор повідомив, що завод спалахнув через атаку безпілотника. Пожежу вже ліквідували. Нафтобаза палала і у Білгородській області. Горів резервуар. Полум'я вже там також загасили. Ну що я можу вам сказати, товариші? Піздец повний. У нас нефтик подорвали. Ворог знову атакував Україну ракетами та шахедами. Цієї ночі вбивати українців летіли 18 шахедів і 2 балістичні ракети «Іскандер-М». Про це повідомляє командування повітряних сил. Росіяни запустили балістику із Таганрогу по Дніпропетровщині. Ще 18 безпілотників атакували з території мису Чауда, це тимчасово окупований Крим, із Приморська-Ахтарська на Росії. Захисники неба знищили 17 ворожих безпілотників у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Ну, а на Хмельниччині внаслідок атаки дронами загорівся один із інфраструктурних об'єктів. Про це інформує військова адміністрація. На місці працюють екстрені служби. Минулося без жертв і без постраждалих. І ворог обстріляв Нікопольський район, це вже Дніпропетровщина. Область атакували дрони «Камікадзе» і російська артилерія. Через влучання безпілотника загорівся автобус. Постраждали 4 людей, які були всередині. У Нікополі понівечений інфраструктурний об'єкт, 9-поверхівка, 3 приватні будинки та господарча споруда. Зачепило також електромережі, газогони, кілька гаражів. 515 тисяч окупантів демобілізували Збройні сили України. Як повідомляє Генеральний штаб, тільки за минулу добу наші захисники знешкодили 1300 російських вояків. Спопалили 22 танки і 4 десятки бойових броньованих машин. Розтрощили півсотні артилерійських систем, а також 3 реактивні системи залпового вогню. Знищили також один засіб протиповітряної оборони і примусово приземлили 4 десятки ворожих безпілотників. Порідшав і автопарк супротивника. Загарбники надорахувались більш як 6 десятків автомобілів та автоцистерн, а також 7 одиниць спеціальної техніки. Окупант здався в полон українському безпілотнику. На запорізькому напрямку поблизу села Роботине військовослужбовці 118-ї механізованої бригади взяли в полон вояків російської армії. Один із них розповів, що вцілів єдиний зі свого підрозділу, і щоб вижити, рушив за українським дроном. Докладніше Денис Розенков розповість. Ворог не получає спроб прорвати оборону українських захисників на запорізькому напрямку. До села Роботине, яке росіяни фактично зрівняли із землею, окупанти спрямовують штурмові групи. Щоб м'ясні штурмовики йшли вперед, позаду них ставлять загороджувальні каральні загони, які стріляють у тих, хто відступає. Коли ми йшли в Роботине, ми розуміли, що нас предупредили, что нас обнулят и нас встретят за грянотряды, которые нас обнулят в случае невыполнения задачи. Окупанта Фокіна полонили бійці 118-ї окремої механізованої бригади. Йому 24 роки, він із Челябинська. На війну пішов самостійно, без примусу підписав контракт. На вбивстві українців хотів заробити грошей. Зараз скаржиться. І зарплатою обдурили. Коли я приїхав на територію України, мені стабільно платили 197 тисяч рублів по моїй должності. А тут мені тільки прийшло, коли я був вже в 70-му полку, мені прийшла зарплата тільки 60 тисяч. Ще одному полоненому з Карачаєво-Черкесії 33 роки. Розповідає, після прочухана від українських захисників зі свого підрозділу в Роботиному залишився сам. Ховався у підвалах, їв траву. А потім пішов здаватися українському дрону. Вийшов, значить, на істома. Спрашую, як отак от на нього смотрю, як показує мені. Отак, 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 отак,
летает. Я не знаю, что делать, думаю, за ним идти. И он повел меня по участке лісополосі. За словами полонених, російське командування постійно підтягує на запорізький напрямок м'ясне поповнення, зокрема, з найманців з інших держав. Ось там були арміни, таджики, дагестани, також були з інших країн. Тобто двоє було з Непала, Северної Азії. І другі, я скоріше всього, думаю, то, що теж були от з Середньої Азії. За даними Сил оборони України, окупанти і далі намагатимуться здійснювати штурми у напрямку Роботиного, Малої Токмачки та Новоданилівки. Окрім наземних атак, застосовуючи і артилерію та авіацію. Втім, успіхів ворог не має. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, П'ятий канал. Рух автівок по греблі Дніпро-ГЕС у Запоріжжі відновили. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Дорожній рух Дніпровської гідроелектростанції тимчасово перекрили після російських обстрілів. У перший день літа ворог ударив по 20 домівках і закладах Запоріжжя. Відновлення Дніпро-ГЕС тривало 4 дні. Тепер пересуватися між двома берегами знову можна без заторів. До 10 годин без світла. Наскільки можуть вимикати електрику в оселях українців? Невтішні прогнози озвучують експерти. Усе через масштабні пошкодження енергетичної інфраструктури після російських обстрілів. Як можна заощадити електрику? Як пережити тривалі відключення? Карина Шевченко дізнавалася. На вулицях дедалі частіше чути шум від генераторів, а ввечері міста поглинає темрява. В Україну повернулися відключені світла. У мене вчора зіпсувалася вермішелька, дуже сумно було викидати. Вже котрий раз розморожується. Не можеш ні попрацювати, нічого. Попрати не можна. Тривалі відключення – вимушений крок, переконують в «Укренерго». Росія понищила об'єкти енергетики. Крім того, на плановий ремонт вивели два енергоблоки АЕС. А через погоду на повну потужність не можуть працювати сонячні станції. У нас, по суті, за період з останньої декади березня до початку червня втрачено 9 тисяч мегаватт. Треба розуміти, що це у нас зимовий пік в середньому, це порядку 16,5 тисяч мегаватт. Максимальне, що було минулої зими, це там 18. Тобто треба розуміти, що ми втратили половину потужностей зимового споживання. Тому українці знову повернулися до життя за графіком, але знаходять заняття і в темряві. Лягаємо спати, щось їсти готую, посуду мию, а таке господарчі роботи. Вчора з 6 до 10 не було. Спала, сиділа на дивані. Ми працюємо. Ми працюємо, так. Нас робота, да, ми працюємо. Відключення електроенергії стають щодень тривалішими. Експерти кажуть, у такому режимі українці можуть жити роками. Генерація, на жаль, значно постраждала. І відновити її швидко неможливо. Маємо, що маємо. І будемо мати ту ж ситуацію десь ще 2-2,5 роки точно. Щодня запроваджують графіки відключень. Проте дедалі частіше світло зникає в аварійному режимі, бо електрики на всіх не вистачає. Я розумію, що на вулиці жарко. Але історія така, що вже навіть постачання в об'єкти критичної інфраструктури під час екстрених може перериватися. Про це говорить «Укренерго». Подумайте про це наступного разу, коли будете включати кондиціонер. Світло як день. Вивіски магазинів, сіті лайти не вимикають. А от мешканців закликають економити. Середньому споживачі споживають зараз, от влітку, в цей період, це там 15-18, ну хай до 20% загального споживання. Все інше це споживання промисловість, це споживання торгівельні центри і так далі. Ось тут потрібно працювати, щоб зменшити споживання, щоб зменшити, наприклад, освітлення в торгівельних центрах. Тому що у нас є приватна власність, кожен власник має можливість включати світло, вимикати. До цього дня немає жодної регуляції в вигляді постанови уряду чи закону, який зобов'язує вимикати світло власника. Відповідальні власники це роблять. Тому для того, щоб власники вимикали сітілайти і рекламу на будівлях, для цього, я думаю, потрібно просто змінити правила користування цими системами освітлення під час темної частини доби. Інший бік постійних відключень – техніка не витримує перепадів струму і ламається. Потрібно купити необхідну техніку, вона не дорога. Ти вставляєш прибор, який відсікає всі ці перепади напруги
в мережі і збережити техніку. Псуються й запаси харчів у холодильниках. Проте українці знайшли вихід. Такий лайфхак може стати у пригоді. Ми набираємо в пластикові пляшки воду, кладемо її в морозилку, поки є світло. Вона заморожується, а потім, коли вмикають світло, кладемо в холодильник ці пляшки. Часи блекаутів навчили українців мати вдома свічки, заряджені повербанки, ліхтарики, а також генератори у приватних будинках. Тим, хто ще не подбав про альтернативу, поради експертів. Люди можуть використовувати портативні зарядні станції. Вони є різної потужності, а воно може мінімально покривати ваші вам необхідну вам електроенергію. Це, наприклад, роботу ноутбука, роутера, там ще одного-двох приладів невеликої потужності. Встановлюється вона може в будь-якій квартирі. Портативна зарядна камера, використовуєтесь нею. Після того, як електроенергія з'явилась, ви підключаєте її до мережі і заряджаєте її. Таким пристроєм можуть користуватися як мешканці багатоповерхівки, так і приватного будинку. Ми перевірили, скільки доведеться викласти з гаманця, щоб придбати його. Мережі ціни стартують від 10 тисяч гривень. Експерти називають вищу вартість – приблизно в 20 тисяч гривень. На ціник впливає розмір та потужність приладу. Доведеться доплатити і за імениті бренди. Експерти кажуть, ціник на ці товари не ростиме, бо не буде ажіотажу. На сьогоднішній момент позиція Кабінету міністрів з приводу зняття будь-яких додаткових мит і обмежень на завезення в Україну систем заміщення генерації. Мова йде про генератори, мова йде про барабанки. Тобто вже є пропозиція зняття будь-яких мит і обмежень. То раз. По-друге, в людей з 22-23 року лишилися достатньо великий обсяг техніки, яка може допомогти в даній ситуації. Каріна Шевченко, Віталій Залевський, Орест Пона, П'ятий канал. Словацький прем'єр Роберт Фіцо звернувся до громадян вперше після замаху. Розповів, що нині перебуває на домашньому лікуванні, а за кілька тижнів повернеться до роботи. Якщо все піде за планом, я міг би поступово повернутися до роботи на межі червня та липня. Мені час зробити перший крок. І це прощення. Я не відчуваю ненависті до незнайомця, який стріляв у мене. Я не подаватиму проти нього жодних судових позовів і не вимагатиму відшкодування збитків. Я прощаю його і дозволяю йому розібратися в тому, що він зробив. 15 травня на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо здійснили замах. У прем'єра стріляли, він зазнав кульових поранень і був госпіталізований. Фіцо зробили кілька операцій. Стан політика вдалося стабілізувати. Нападник – це 71-річний письменник Юрай Цинтула. Причина – це незгода із політикою уряду Фіцо. Чоловік постав перед судом і зараз перебуває під вартою на час слідства. 80-ті роковини з дня висадки союзних військ у Нормандії. Тоді, у 1944-му, тисячі солдатів прибули до окупованої німцями Франції. І цим фактично запустили відлік до кінця Другої світової війни. Цей день відзначають із почестями по всьому світу. В США, в Британії, Канаді, звісно, у Франції. Військові проводять реконструкції подій, політики вшановують ветеранів. Як цього року святкують, розповість Анастасія Кокалко. День, який без перебільшень змінив хід Другої світової. 6 червня 1944 року. День Д. Операція «Оверлорд». Цього року 80-та річниця цих визначних подій. Відкриття Другого фронту на березі окупованої Франції прирекло Гітлера на поразку. Ця операція – найбільше морське вторгнення в історії та подвиг, що допоміг закінчити війну. Вранці 6 червня союзні війська з берегів британського Портсмута розпочали повітряний та сухопутний наступ на окуповану німцями Нормандію. В операції брали участь майже 150 тисяч солдатів союзних військ. Цей день відзначають як справжнє свято. Урочистості відбуваються традиційно у Франції. Пам'ятні церемонії проходять у Вер-сюр-Мер біля меморіалу британської Нормандії. Присутні понад 4,5 тисячі гостей. Серед них 200 ветеранів. Військові з США, Британії, Канади та Франції під вітання і пошани прибувають на святкування. Більшості з них вже близько 100 років. Джейк Ларсон – 101-річний ветеран США, останній серед своїх побратимів. Мені 101 рік. У мене ні каплі болю в тілі. Я 3 роки провів у Європі. Пережив висадку в Нормандії, Арденський наступ.
В це неможливо повірити. З тих пір, з ким я був, не залишилося нікого. Я повертаюся на 80-ту річницю Дня Д. Французькі та британські військові в данину пам'яті проводять реконструкції тих подій. Солдати Франції відтворюють висадку на Омаха-Біч. Парашутисти британської армії відтворили десантування на полях Нормандії. Ми дивилися на пляж із баржі, намагалися уявити, що відчувають військові в той момент 80 років тому. Вони бачили укріплення перед собою, кулі, які рикошотили по човнах. Це було дуже хвилююче. Ми спробували уявити себе на їхньому місці. На церемонію з'їхалися світові лідери. Джо Байден прибув до Парижа. У святкуваннях беруть участь Джастін Трюдо, Олаф Шольц, Ріші Сунак та представники британської королівської родини. Напередодні Чарльз уже відвідав святкування у Британії, у місті Портсмут. Наш привілей – чути ці історії сьогодні. Але ми не маємо залишатися осторонь. Наш обов'язок – забезпечити, щоб ми та майбутні покоління не забували про їх служіння та жертву, як вони змінили тиранію на свободу. Наші права та свобода, здобуті такою жахливою ціною, несуть із собою обов'язки перед іншими у збереженні цієї свободи. Урочистості відвідає Володимир Зеленський. У Єлисейському палаці зустрінеться з Еммануелем Макроном. Окрема зустріч також планується з президентом США. Церемонії розпочнуться приблизно о 15-й годині за київським часом. Міжнародну церемонію в Омаха-Біч проведе Макрон. Саме там союзні війська зазнали найбільших втрат від німецької оборони. А от сьогоденних окупантів не запросили. Ерефія жодного разу не була в списках запрошених після вторгнення в Україну. І цього разу представників агресора також не буде. Хоча Франція спершу запросила посла Росії та згодом скасувала запрошення. В Кремлі крізь зуби цідять, що всі ці церемонії нібито знецінюють внесок Червоної армії в перемогу. Але саме незапрошення чітко вказує на місце сьогоднішнього Кремля у сучасній геополітиці. Анастасія Кокалко, «5 канал». Сергій Жадан вступив до лав 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія». Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі. Раніше в засобах масової інформації з'являлось повідомлення про його плани йти у військо. 25 травня Жадан провів великий поетичний вечір у Києві, на якому зібралися кілька тисяч людей. Після чого письменник написав, коли тепер буде наступний виступ, навіть не знаю. Але дай Бог, усе буде. Кінець цитати. Культури поза політикою не існує. Чимало українських артистів роками працювали на російських сценах у пошуку заробітку та визнання. Після анексії Криму та окупації частини Сходу, а надто після лютого 22-го, багато хто з них назавжди покинули країну-агресорку і розірвали з нею будь-який зв'язок. Наш Юрій Пугач дослідив це питання і біографії таких митців, а ще розпитав в українців, кому зі знаменитостей вони повірили, а чиє перевзування в повітрі навідріз відмовилися сприймати. Культура вне політики постійно торочать на Росії, а потім проводять ось такі фотосесії. Тут усе зрозуміло без зайвих слів. Однак чи не найбільшим доказом того, що культура, як і решта сфер нашого життя в умовах війни, не можуть існувати поза політикою – це люди, а точніше їхні вчинки. У цьому матеріалі йтиметься про відомих українців, яких російська агресія підштовхнула розірвати будь-які зв'язки з РФ, навіть попри успішну кар'єру і мільйони рублів. Та от чи знають пересічні українці про таких? Хто працював в Росії, вернувся на Україну? Лобода в Україну переїхала. Останні 4 роки я жила в Росії. Справді, після довгих років витанцьовувань перед росіянами, виступу на Дні Москви у 2014-му, публічних заяв у 2018-му про те, як їй добре живеться на Росії, Світлана Лобода таки повернулася до України. Нині вона дає концерти на підтримку ЗСУ і навіть допомагає з відбудовою зруйнованих окупантами міст. Але є одне «але». У щирість таких вчинків українці не вірять. Зразу не любила і тут полюбила. Я не вірю в таких людей. Чого варте вже легендарно мемне «Ми маленькі люди» з вуст Світлани Лободи, за що вона вже отримала від українських медійників сповна. Ті, хто може остановити цей ужас, від ми всі маленькі люди, ми нічого не можемо.
Це ти, маленькі люди, це ти, маленька Люда. Я не знаю, як тебе назвати, пані Світлана Лобода, але ми тут всі великий народ. Пізніше Світлана справді відмовилася від виступів на Росії і переказала 3 мільйони гривень на відбудову дитсадку в Ірпені. Однак вже у листопаді 23-го вона видала Риганіцу, чим заслужила для себе вже нове прізвисько. Лобода тоді випустила нову пісню двома мовами – російською та українською. Україномовна версія композиції називається «Київ-Ніца», тоді як російськомовна має назву «Риганіца». Українці Лободу за це загейтили, а вона відповіла, що від своїх російськомовних хітів відмовлятися немає наміру. Тому, вочевидь, певна частина українців вирішила відмовитися від неї. Я в такі Лободи не вірю. Все і плакали, і казали, що... Якраз не дуже не довіряю. Це не той варіант. Шоу-бізнесові колеги таких виконавців судити їхні вчинки не беруться. Але своєю думкою з цього приводу все ж діляться. Як ви гадаєте, чи маємо ми взяти з них якусь обіцянку і чи маємо їх пробачити? Так як я людина віруюча, то по святому письму, по Біблії не пробачити – це гріх. Брати з них обіцянку – ну обіцянки – це цянки, знаєте, ні обіцянок, ні пробачень. Але є і ті відомі українці, чиє рішення відхреститися від країни-агресорки викликає в українців лише повагу. І багато наших українських акторів – Катя Кузнєцова, яка в Росії працювала, переїхала. Акторка Катерина Кузнєцова відома своїми ролями у серіалах «Кухня», «Анка з Молдаванки» та фільмі «Скажене весілля 2». Протягом 13 років вона жила та будувала кар'єру на Росії. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вона була в Іспанії, а її рідні – у Києві. Після початку Великої війни Катерина розірвала будь-які зв'язки з РФ. Відмовилася від усіх знімань в російських стрічках та серіалах. Відкрито називає Росію агресоркою та говорить про геноцид України. Українського народу, а ще частенько навідує батьків у Києві. Навірно, я один із тих людей, який робив все для того, щоб розмазати між Україною і Росією границі. Таке усвідомлення прийшло до відомого українського кліпмейкера і режисера Алана Бадоєва. Він роками співпрацював із російськими артистами і знімав для них музичні відео. Однак після початку Великої війни розірвав з ними всі контракти і будь-які зв'язки. А ще зняв документальний фільм «Довга доба» про злочини російських окупантів в Україні. Про все це він розповів в ексклюзивному інтерв'ю нашій знімальній групі. Варто зауважити, що цього разу спілкувався з журналістами він уже виключно українською. Визнав і відчув, що найголовніше, що таке дві різних країни. Тобто, і чим більше я в це поглиблювався, чим більше я вивчав це питання, чим більше я історично питався вивчати це питання сам на сам та з істориками, якимись фахівцями, тим більше я зрозумів, що це таке. Алан, як він сам каже, визнав, відчув і зрозумів. Чого не можна сказати про його колишню дружину Жанну Бадоєву. Телеведуча давно працює та живе на Росії. І після 24 лютого 22-го залишилася з того боку барикад. Які стосунки, які розмови у вас зараз з Жанною? І чи ведуться? Суто про дітей. Особисто про країну, про політику, про... Це взагалі дуже маленькі розмови. Скільки грошей скинути, що зробити і як. Ну, все. Чи розумієте ви її вибір, її позицію? Я, звісно, розумію все, що відбувається. Ну, я ж не дурак. Так росіяни посварили не одну зіркову родину. Акторка Ольга Сумська з початком Великої війни активно волонтерить та допомагає військовим і переселенцям. Але її часто критикують через те, що її старша донька, акторка Тоня Паперна, не покинула Росію і не відмовилася від окупантського громадянства. Завжди намагаюся знайти слова, щоб якось пояснити цю ситуацію. Я не знаходжу їх. Тому що це страшний материнський біль. Закидати родичання або минулу співпрацю з росіянами можна насправді мало не кожному українському артисту. А от тих, хто ніколи з ними не мав справ, навпаки. Одиниці. Однак важливо те, які висновки зробили ці люди, які вчинки здійснили і наскільки щиро. Юрій Пугач та Олексій Тищенко, 5 канал.
Електроноші для евакуації поранених. Пристрій, який вигадав і власноруч, збирає в гаражі винахідник на Київщині. Волонтер самотужки розробив і вдосконалив механізм. До справи залучена вся родина, бо, кажуть військові, до них телефонують часто і замовляють пристрій на вчора. Як проходить робота та випробування, дивіться далі. 14-річний Єлисей Мамонов мріє одного дня вступити до найпрестижнішого технічного українського університету. А нині отримує неоціненний досвід, складає радіокеровані електроноші для евакуації поранених. Пристрій розробив його батько, 52-річний Дмитро Мамонов. У майстерні вони зібрали десятки примірників. Єлисей їх також випробував. Для того, щоб працювати без гусениць, достатньо просто зробити. Електроноші вже працюють близько 60 штук. Тук на фронті термітів близько 10. Нам потрібно його масштабувати. Ми хочемо, щоб якомога більше їх було на фронті, щоб вони були у кожному підрозділі, у кожній роті. Пристрій допомагає вивезти пораненого з поля. Розуміє його молодша сестра Єсенія. 10-річна дівчинка навчилася допомагати, підключаючи деякі електродеталі. Вона просто стояла і там підтримувала мотор, коли я це все перевіряв. А потім я вже це сама навчилася і вже сама це все підключаю. Тому що багато воєнних зараз погибають, і треба робити багато спасательних средств, щоб менше погибало, або взагалі не погибало. Родина конструктора і колишнього керівника заводу Дмитра Мамонова залишила власний дім у Слов'янську на Донеччині після російських атак у 2022-му. Після обстрілу нашої вулиці, коли касетні боєприпаси буквально у нас за воротами повзривалися, і ми такою достатньо мучительною ночі в підвалі просиділи, в погребі, то вже було однозначно, що як мінімум за дітей треба виїжджати. Нині ж за сотні кілометрів від дому на Київщині вся родина виготовляє пристрої для порятунку захисників. Єлисей почав електроніку паять, я йому сказав, бери Ютуб, включай, смотри, як паять. Він вперше в житті взяв паяльник, програматор, і у нього там весьма успішно все вийшло. Спочатку це діти допомагали йому, достатньо багато допомагали, він їх всьому обучав. Но когда работы стало больше и нам начали звонить люди, он перевел на меня все звонки, потому что ему некогда, он все время руки заняты, то все, кто мне звонил, говорят, хлопцам треба ще навчора. Нині у майстерні складають дві моделі – складені керовані та більш вантажопідйомні гусеничні ноші. Вони коштують приблизно від 2 до 5 тисяч доларів. Ми їх робимо кустарним способом, а вони повинні в заводських условиях вже совершенствувати. Батьки впевнені, що спільна з дітьми робота сприяє і вихованню, і навчанню школярів. Всі говорять, ви забираєте у дітей дитинства. Но я так не вважаю. Думаю, що вони, коли виростуть, наоборот, будуть благодарні, тому що вони будуть вміти більше, ніж інші. У родині кажуть, для наближення перемоги мають докладати зусиль усі. А для цього робота техніка на передовій має бути така ж поширена, як, скажімо, аптечки. Наталія Світлова, Київська область, 5 канал. Це була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з 5-ми і не промикайтесь.